Мої вітання. В ефірі, як завжди, у цій порі тема дня. Єдина різниця, що сьогодні ми виходимо у запису, оскільки сьогодні 9 травня, вихідний офіційно день. Сьогодні ми поговоримо про ставлення миколаївців до травневих свят, до 1, 8, 9 травня. І про те, чому саме таке ставлення у них склалося, чи є якісь зміни у ставленні миколаївців до травневих свят. Сьогодні гості нашої студії Наталія Ніколаєнко, доктор політичних наук, професор, завідувачка кафедри політології Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Вітаю вас. Вітаю. І Олександр Хмановський, директор консалтингової агенції F5. Власне, саме тієї агенції, котра нещодавно оприлюднила результати соціологічного дослідження ставлення миколаївців до травневих свят. Власне, це і стало основним, ще одним з приводів для того, щоб поговорити на цю тему. Олександр, я нагадую, шановні глядачі, що оскільки ми виходимо в запису сьогодні, я не пропоную вам телефон студії, він не працюватиме, на жаль. Олександре, чому взялися за цю тему? Чи це було чиєсь замовлення, чи ваша ініціатива? Ні, це дослідження було проведено в рамках нашого собственного проєкту «Говорить Ніколаїв». Наш дослідницький проєкт, і ми за собственний счет, обычно 5-6 дослідувань в год, на актуальные социально значимые темы проводим и презентуем их для того, чтобы любой желающий мог воспользоваться и знать мнение общества. Тему выбрали так, как ранее не проводили эти исследования, а тематика майских праздников, как вы уже говорили, достаточно горячая и последние лет, наверное, 8-10, очень жваво. Да, обсуждается в обществе. Поэтому мы решили выяснить, что же люди думают на самом деле сейчас о этих праздниках. Тобто раніше ви не проводили такі дослідження. Ну і стисло, що показало ставлення до 1 травня, почнемо все ж таки з цього свята, але не будемо на ньому зупинятися. Смотрите, ми выясняли, що є вообще для людей праздник 1 мая, і менше половини горожан, взрослых, старше 18 лет, то есть 41,3% выбрали вариант «важный праздник, призванный напомнить трудящимся об их правах». То есть менее половины нашего населения воспринимает праздник с тем символом, который он несет. Яка похибка цього дослідження? Погрешность плюс-минус 5%. Вот для 24% горожан это день шашлыка весны природы. Еще для 22% это просто выходной день. Пережиток советского прошлого 7,5% респондентов выбрали. Ну и вывод мы нашли 2,5% людей, которые считают, что это начало дачного сезона. То есть основное это то, что, повторюсь, для менее чем половины николаевцев этот праздник есть то, чем он является официально. Вот отмечают его 56,5% людей, то есть тоже далеко не все, всего лишь половина. Но если, когда мы задали вопрос в порядке теоретизации, да, как вы отнесетесь к идее отмены праздника 1 мая, 89% респондентов, то есть подавляющее большинство абсолютно не поддержали эту идею. А варианту відмінити його и призначити інше свято вы не пропонували? Может, люди просто тримаються за кількість вихідних? 4,5% сказали, что поддерживают, если оставят выходной день. Ну, не, если... це свято приберут, але інше якесь з'явиться. Вот такого вопроса мы не задавали, дабы не усугублять. И объем исследования, в принципе, ограничен нашими ресурсами. Но, в принципе, это исходит из предыдущих данных, что если для менее чем половины респондентов это является праздником, если только половина его празднуют, то, наверное, можно без труда его заменить другим символом, которым он на самом деле является, наверное, день весны, тепла. Ну, это можно обсуждать на самом деле. Пані Наталія, ставлення саме до 1 травня, ну, можливо, у вас є дані, як раніше ставилися, рік, кілька років тому. Якщо ні, то все ж таки, на чому воно базується? Це звичка, це бажання саме в цей період мати вихідний, чи люди, скоріше, бачають у цьому дійсно свято і дату якусь? Ну,
за останні роки зберігається така тенденція, що 1 травня стає менш політизованим. Це перша тенденція. Друга тенденція, дійсно, пан Олександр озвучив всі дані, вони в цілому по Україні десь коригуються, десь в межах 10-15%. Більшість це сприймає як звичайний відпочинок, можливість розпочати гарний дачний шашличний сезон. Менше це вже сприймається як свято всіх трудящих, хоча повинна я зазначити, що це свято є вихідним в дуже багатьох європейських країнах. Вже відмінено 2 травня, ми перший рік не святкуємо, тобто святкуємо, вірніше, а не маємо вихідний. Народ більш-менш це позитивно сприймає, тому що там якісь свята збігаються, щось там дні коригуються, і ми сьогодні мали 4 вихідних на 1 травень. Це менш політизація, більш відпочинок. В цьому я вбачаю гарний, в принципі, такий настрой суспільства. Але суспільство не готове відмовитися від цього вихідного дня. Це пов'язано в першу чергу з економічним таким дисбалансом, який є в суспільстві. Люди, тобто хоча б таким чином повернути частку того, що... Люди дуже мало заробляють, що... мінімалка у більшості. Да. Миколаїв сьогодні взагалі в такому стані стагнації економічному, чого гріха таїть. Тому зрозуміло, що народ це сприймає як такий зайвий день для того, щоб попрацювати на себе чи просто відпочити від праці, яка не приносить той дохід, на який би вони розраховували. Хоча це дуже такий, знаєте, складний процес, тут можна і соціологів залучати, і філософів до цього питання. Ми працюємо рівно скільки, як працюємо, і заробляємо рівно скільки, на що заслуговуємо. От і все. Але, ви знаєте, тенденція... Це тема для окремої передачі. Це окреме дослідження. Якщо, скажімо так, Західна Європа сприймає 1 травня, це як такий етап, якесь відзначення того, що пристойна заробітна плата, погодинна заробітна плата не прийшла само по собі, а за нею потрібно боротися, то ми все-таки до цього ще не доросли. У нас 1 травня шашлик, замусорені сквери, там, ну і так далі. Ну, не будемо продовжувати цю таку, знаєте, тему, це окрема дійсно тема. На Заході це дійсно певний відлік того і констатація того, що ми боролися, ми побороли, ми вибороли. У нас ще до цього, ну, досить. Тобто на Заході це скоріше свято, яке підтримується профспілками? Так. Так. Безпосередньо. У нас нема профспілок таких, яких ми маємо мати, розумієте? У нас нема профспілок пристойних у лікаря, у вчителя, в інших професій, але ми весь час говоримо про маленькі зарплати, про низькі там оплати і так далі. Ну, якщо ми, поки ми не зрозуміємо, що суспільство має свої якісь інститути впливу на тих, хто приймає рішення, поки ми будемо сприймати, що 1 травня – це шашлик. А в першу чергу 1 травня – це боротьба. Начебто були спроби вже не поодинокі все ж таки довести владі, що від суспільства багато що залежить. Ну, довели, але от в економічному сенсі поки що. Поки що це тільки політична площина. Захищати свої права чи не вчилися. Поки що тільки політична площина. Давайте переходимо до 8-9 травня. Це більш, так би мовити, нагально і безпосередньо сьогодні. Олександре, до 8 і 9 травня так само ставлення ви досліджували? Точно такі ж питання, да, ми задавали по поводу 9 мая. Ми предлагали респондентам цілий ряд варіантів відповідей на вопрос, чим для респондента лично є праздник 9 мая. Варіанти відповідей, в принципі, взяті із всеукраинских исследований, серьезных социологических компаний, дабы нас не обвинили в каких-то формулировках. И вот победителем является День Великой Победы наших предков над немецко-фашистскими захватчиками. Этот вариант выбрало 72,8% респондентов. 6. Возможно, здесь ошибка. Бачу на графике 72,6. Погрешности могут быть в обработке программы. То есть почти 73%, и это действительно можно констатировать, то, что вот День Победы является Днем Победы для большинства горожан. При этом надо отметить, что, например, вариант День окончания страшной войны, это праздник для 12,3% людей. А День скорби по жертвам войны выбрало почти 10% респондентов. То есть мы видим... Загалом 22% не вважают это приводом для святкування. Если мы еще напоминание о хрупкости мира, которое выбрало 2,3% горожан, то есть мы имеем порядка 25%, которые николаевцы, которые считают уже 9 мая не День Победы, а скорее День
которые мы должны помнить, да, о том, чем является война, в какую цену нам это обошлось и миру. И, наверное, да, вот для меня вариант – это напоминание о хрупкости мира. Когда мы общались в эфире вашего радиоканала, Николаев, и я все время повторяю о том, что да, День Победы – это был для тех, кто побеждал. Никто, кроме ветеранов, никакого участия в этой войне не принимал. И я уже, ну какое я имею отношение, тем более молодежь, к той победе? Это не наша победа, это победа тех людей, которые воевали. А какой символ для нас это? А тем более для молодого поколения, которое постепенно начинает, ну, живет в мире и не видит войны. Это символ того, что расизм, нацизм, нетолерантность, агрессия, неумение договариваться словесно может привести спокойно к общечеловеческой бойне, в которой погибло, насколько я помню, более 60-70 миллионов человек. А сейчас... пустити, що вірні дані нещодавно були оголошені по радянським жертвам, там взагалі майже 50 мільйонів. Ну, то есть, если мы просто экстраполируем данные там, погибших Первая мировая война, потом новое оружие, Вторая мировая война, то мы можем понять, что Третья мировая война – это будет уже не сотня миллионов жертв, а намного больше. И мы должны постоянно говорить о том, что вот помните о том, чем это все заканчивается. Помните, чем заканчивается агрессия. Любая. Оці 25-27%, пані Наталія, я добре пам'ятаю ще 2004 рік, ну, коли я більш-менш так пам'ятаю і стежив за підсумками голосування, за, скажімо так, тих, кого тоді називали демократичними кандидатами, в даному разі, до того ж самого Ющенка, і потім так, на партійних, і раніше, і пізніше. 25-27% – це стандарт підтримки саме таких кандидатів. Оце мені нагадало зараз результати по Дню Перемоги, поставлені до них. Нічого не змінюється? Нічого не змінюється поки що. Миколаїв залишається таким, знаєте, оплотом колишніх регіоналів. І оці цифри, вони говорять самі за себе. Тут справа, розумієте, навіть не в цифрах, тут набагато глибша проблема. День Перемоги, 9 травня, 8 травня – День Примирення, пам'яті. Ці контексти, вони зберігаються. Тут мається на увазі, хто і яким чином наповнює це свято, і якими символами. Якщо пригадати сьогодні історію втілення, політичну технологію колорадського жука, мається на увазі стрічки цієї колорадської, і говорити про витіснення в 5-му році помаранчевого кольору з пам'яті людей, адже помаранчевий колір цієї стрічки – це колір Власівської армії. А радянської армії, червоної армії – це все-таки жовто-чорний колір. І тільки потім стало зрозуміло… Орден Слави, так? Так, ну, зрозуміло, про що я говорю. І тільки коли вже почалася російсько-українська війна, почали розуміти, чому була така підготовка саме кольорова. Суспільство живе в тих конструкціях, які подає еліта, які подають наша влада через міфи, через певні стереотипи. Я підтримую повністю пана Олександра, який сказав, що молодь сьогодні відношення до цієї перемоги не має безпосередньої. Це перемога наших навіть уже прапрадідів, навіть не дідів. Тому що якщо сьогодні 73 роки, то наймолодшому сьогодні має бути, ну, хоча б 93-91 рік. Це лічені люди сьогодні, які дійсно брали безпосередню участь в бойових діях. Але на сьогодні державна гуманітарна політика знаходиться на такому рівні, що нам формують цю політику зовнішні ігроки. Ми її поки що навіть не формуємо. Да, російсько-українська війна постала дуже багато проблем. В тому числі гуманітарну проблему, в тому числі інформаційну проблему. Держава Україна, українська політична еліта з цим абсолютно не справляється. Тому що суспільство живе в тих конструктах, які нав'язуються. Певні політичні технології, політичні міфи, політичні стереотипи. Суспільство само по собі не може продукувати якийсь певний міф. От подивіться, Жуков Великий сьогодні це взагалі не малював. Міфи потрібні? Ну, чи тут скоріше розвінчання їх? Тут не справа в тому, потрібно, не потрібно. Вони є.
Вони присутні в нашому просторі, ми маємо з цим щось робити, ми маємо протидіяти цим міфам. Адже подивимось, як тільки починаються травневі свята, починаються пляски, танці із ветеранами, починаються заігрування. Цілий рік про них ніхто не згадує. Жахливі умови. Що в Росії, що в Україні цих ветеранів? Ну, є такі випадки поодинокі. Ми тільки бачимо обнімашки по телевізору нашої влади, це все завжди було присутнє. Але реально, розумієте, коли парад перемоги в Москві в сучасних 200-х роках сприймається головнокомандувачем на німецькому автомобілі, то це здається вже сором для держави. Цей конструкт, навязаний... Там ще й український літак може летіти. Ну, зрозуміло, цей конструкт, який нав'язаний, що от є одна перемога велика, і ми маємо... Перемога – це коли ми згадуємо не бубнами і піснями, а коли ми пам'ятаємо всіх, коли ми пам'ятаємо форсування Дніпра, коли все було залито кров'ю, коли ми пам'ятаємо Південний Буг. Оце тоді пам'ять, розумієте, реальна. Але ще раз повторю, влада в цьому конструкті абсолютно виключилась. Але якщо українська влада виключається, тоді включається інша влада. Я маю на увазі, відкрито можу сказати, російська влада, яка довгий час формувала нам стиль проведення цього свята, формувала героїв, формувала методи. І сьогодні ми знову бачимо безсмертні полки, ми знову бачимо там в Лісабоні, там в Португалії навіть дійшли, во Флориді продукуються всі. Приклад колорадського цієї літочки, стрічки нам доказує, що все, що відбувається навіть свята, це технологічні засоби впливу на свідомість громадян. Ми вийшли на важливе питання, тому пропоную пане Олександру теж долучитися. Чи повинна влада якимось чином впливати на ставлення людей і чи може вона? Ну чи хоче, ми продовжимо потім. Чи повинна, чи може? Здесь полностью поддерживаю коллегу. Действительно, элита задает тон. К сожалению, общество у нас устроено... Так, вы сперечаться точно не будете сегодня? Можем в некоторых моментах. Но, в принципе, мыслим одинаково. Ну, технологии воздействия на массы, они общечеловеческие. Они еще возникли тогда, когда наши там, далекие предки, да, шимпанзе, взяли палку в руки, и кто-то сказал, что он лидер. А кто не согласен, дал ему палкой по голове. И тем самым установил мнение, что он лидер. То есть это надо признавать. Это неплохо, это нехорошо, но так есть. Элита может влиять, государственная власть может влиять. Должна ли? Не обязательно. Если она хочет и дальше, чтобы эта страна существовала, любая причем, я говорю, любое государство, оно строит внутреннюю идеологию, оно строит историю, оно строит свои мифы, формирует мнение своей нации, своего населения. Так для того, чтобы государство было едино, крепко и могло противостоять и внешним, и внутренним угрозам. В Украине, к сожалению, зависимость нету первого, во-первых, элит. Мы это много раз обсуждали в эфире этого вашего телеканала. Во-вторых, есть определенная зависимость и от мифов, доставшихся нам от СССР, влияние России на данный момент и боязнь собственных людей, боязнь изменить, то есть игры на популизме. Потому что 73% людей считают этот День Победы, и мы будем бороться за эти голоса. То, что это выливается через 10-20 лет в проблемы огромные, никого не интересует, потому что наши элиты... Ну, не думают на 10 лет вперед, им главное хотя бы год продержаться, еще бы что-нибудь украсть. Но на самом деле про печаль, ну, насколько все печально, я бы не сказал бы, что у нас все плохо, и все-таки общество и вот эта свобода информации очень важная, почему в России с ней борются. Определенные плоды дает, и мы эволюционным путем спокойно трансформируемся. Потому что у нас 73% сейчас, те, которые считают, что День Великой Победы над немецко-фашистскими захватчиками. Но 10 лет назад их было почти 100. А если мы посмотрим данные всеукраинских исследований, то, например, на Западной Украине это праздник для 62% людей. То есть практически сейчас наши регионы, которые искусственно, казалось бы, разводили, и считали, ну и постоянно говорят о том, что мы разные по менталитету, оказывается, мы постепенно сближаемся. И мы где-то остановимся на среднем
да, розподілення. Але я точно пам'ятаю, 14 років тому, ті, що я згадував, 25-27% так і було, котрі скоріш демократичних. Ви просто корелюєте ці дані із даними президентських виборів. А я говорю про конкретне дослідження, з якого я взяв от ці формулювання. 62% западний регіон. Тобто невелика така різниця. У нас небольша різниця. І ми постепенно, на самом деле, используя свободні істочники інформації, говоря в відкриту о том, що стоїла нам ця війна, мы постепенно придем к единому мнению, к единой Украине. Потому что мифы у нас безумные. Я сегодня встретил в Фейсбуке формулировку, что это день нашей победы и только нашей, потому что какие-то американцы потеряли каких-то жалких 500 тысяч, а мы потеряли-то почти 30 миллионов. Вы понимаете, насколько дикий маразм царит в головах у многих людей, что если мы больше... Это дуже популярна доказова база. То есть то, что мы... Мірятися саме кількістю жертв. Хто більше втратив? То, що ми воювали хуже всіх. Не тільки переможець, а стільки постраждав більше. Ми ж постраждали набагато більше. То, що ми найменее ефективна армія, що у нас дичайші потери... Ця думка не випливає ніяк з цього так. Об этом не говорять. То есть, і ми дозволяємо маразматикам какие-то идиотские мысли бросать в эфир в обществе. Але ж, Олександр, ці всі думки, про які ви говорите, озвучують з екранів телевізора політики наші. Да. Більшість політиків, які сьогодні знаходяться в парламенті, рупором використовують 9 травня і починають там те, що з ветеранами пляски – це одне, а електоральному нашому більшості говорити про те, що це наше свято, ми перемогли і тільки ми перемогли. Тобто в нас конструкт пострадянського простору «ми перемогли», як радянський народ, тепер ми виділяємо вже тепер тільки український народ. Ну, перепрошую, російський теж вважає, що він теж найбільше. От білоруси теж. І без інших народів ми перемогли. Сьогодні одно впоралися. Точно так же, як міф, який ми не можемо ніяк побороти, що війна почалась 22 іюня 41-го року. І ми ніяк, і ні один політик практично не говорить о том, що ні, війна почалась 1 сентября 39-го, коли Совєтський Союз вместе з гітлерівською Германією напали, розділили Польщу. І коли говорять, Радянський Союз через 2,5 тижні, військовий парад в Москві, де поруч ідуть Верхмат і Червона армія, теж всі кажуть, що це неправда, це якась там підроблена хроніка. Фанати совєтського там прошлого говорять: "О, 22 іюня нас подло напали". І коли їм починають говорити: "А хто ж подло напав на Польщу з тими ж гітлерівцями, з нацистами?" 3 года назад они почему-то замолкают и говорят, что ты украфашист. В Ютубі навіть не треба довго шукати. Є відео останнє перед війною, тою, яку називали Великою Вітчизняною, першотравнева демонстрація, і там, як почесні гості, стоять офіцери Вермахта на Червоній площі. І в тому та й діло, що настільки складна історія, і опять ми, я не хотів би говорити, що плохі, хороші, ні, настільки все було запутано, настільки нет правих і винуватих, що ми можемо просто це взяти як символ трагедії общемировой, в якій дійсно ми пострадали більше всіх, и как день памяти того, чем может закончиться любая любовь к милитаризму. И наши соседи, когда бряцают оружие, вот это ужасно. Потому что как раз соседи, так же, как и мы, потеряли больше всех людей. Ну, бряцают они ядерной зброей, а звичайно застосовывают, на жаль. У нас залишається 2 хвилини. Ми знов-таки зупинилися на відповідальності влади, політики. Політиків теж треба чекати, щоб вони так само еволюціонували, як і більшість населення, якщо нічого не змінюється. У будь-якому суспільстві знаходиться здоровий глузд десь у 10-17% населення. Тобто орієнтуватися поки що ось на таку невелику цифру, розумієте? Але якщо ми говоримо вже про владу, то потрібно ще й сказати такий момент. Наприклад, я викладач університету. Да? Я не пам'ятаю, щоб влада прийшла з ініціативою провести круглий стіл, конференцію, розумієте? Саме присвячено цій проблематиці. Науковці самі виходять з цією темою, експерти самі виходять, ось приклад, да? Дослідження агентства, журналісти самі виходять, розумієте? А єдиного контексту немає. Може, так і має бути в громадянському суспільстві, до якого ми прагнемо? Ні, частково є.
Не, я ж вам назвала цифри частково. Поэтому мы эволюціонуємо, потому что да. Мы сами что-то делаем. Общество само копошится и разбирается. Але це проходить набагато повільніше, ніж би це було, якби влада розуміла значення цього всього. Ми говорили з вами про міфи. Пан Олександр казав про міфи, але міф можна замістити тільки іншим міфом. Але б не хотілося цього робити, розумієте? Оцей історичний наратив, який сьогодні сформувався, він не дає простору. Тільки біле, тільки чорне. Перемога, ура, ми перемогли. Наслідки, причини, певні нюанси, певні деталі цієї страшенної катастрофи 20-го століття. Більш того, сьогодні нам є про що говорити в розрізі російсько-української війни, в розрізі гібридної війни, гібридного світоустрою, де вже не буде атомної зброї. Вона, верніше, є, але використовується вже інформаційна зброя, використовуються маніпулятивні технології. Влада робить вигляд, що цього не існує. 4 роки війна. Діти вчаться в школі за підручником «Захист вітчизни» 10-11 клас, на якому написано «Росія – наш стратегічний військовий союзник». Крапка. Все. За 4 роки ми не могли змінити навіть самий такий підручник-посібник. Ось вам результат діяльності української влади. Дякую. Її діагноз. Дякую. На доволі сумній ноті ми змушені закінчувати. Ну і, мабуть, все ж таки основний висновок, що не запрацьовує влада. Суспільство більше старається, ніж влада. Ви погоджуєтесь, так? Да. Дякую вам. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось в ефірі.